Зараз і проконсультуємося разом із вами, поговоримо про епідситуацію в країні, про вакцинацію із лікарем онлайн. До нашого ефіру доєднується Євгенія Менджуліна, лікарка-інфекціоністка. Вітаю вас, пані Євгенія, слава Україні! Доброго ранку, героям слава! Перш за все, хочу спитати вас про те, наскільки загрозливою є ситуація із ковідом, коронавірусом, чи є загроза, що ми можемо до таких обмежень повернутися, як носіння масок? Ймовірність, звичайно, завжди така є. І взагалі-то, якщо ми вже говоримо про епідсезон, про розповсюдженість будь-яких респіраторно-вірусних інфекційних захворювань, то, в принципі, це нормальна ситуація щодо введення певних обмежень і, знов-таки, повернення до носіння масок, до дистанціювання, до застосування певних профілактичних заходів. Тобто тут нічого такого нового для нас немає. От 1,5 мільйона випадків ГРВІ, грипу та ковіду з жовтня від початку цього сезону застуд вже зафіксовано за цей період. Якщо порівняти з минулим роком цей самий період брати, як змінилася ситуація? Ви вже заговорили за профілактику. Що можемо також в цей час ще зробити, аби себе захистити? Ну, минулоріч, звісно, фіксувалося менше захворювань, але це пов'язано з тим, що, давайте пригадаємо події, і минулоріч населення України все ж таки більша часть, ну, не те, що більша часть, бо дуже багато хто знаходився у виїзді, у вимушеній міграції і так далі. Наразі більша частка все ж таки повертається в Україну, більше дітей вже відвідують школи, навчаються студенти, і тому захворюваність стає більшою. Тому що просто повертається населення. От. Щодо вакцинопрофілактики, минулоріч все одно, не дивлячись на дуже скрутні становища з препаратами будь-якими, і минулоріч, і цього року є вакцини і від грипу, є вакцини і від COVID-19. А, до речі, більшість тих, хто захворів, це діти до 17 років. Як це можна пояснити? Підірваний у дітей імунітет, і в тому числі війною? Тут всі фактори докупи, і те, що все ж таки діти вийшли на навчання в школи, бо минулого року все ж були і блекаути, були певні обмеження не по карантину, а по дистанційному навчанню. Більша частка дітей знаходилась на дистанційному навчанні. Сьогодні ж дуже багато дітей вже відвідують офлайн навчальні заклади, це і дитячі садочки, і школи, і вищі навчальні заклади. І знов таки міграція вірусу серед населення, тобто це певні щодо COVID-19 мутагенні процеси самого вірусу, що він стає більш вразливим і для дітей. Дитяча група населення стає. Але це не означає, що це захворювання проявляється у дітей якось в важкій формі. Ні, просто діти стають такими універсальними розповсюджувачами цього захворювання. Ви сказали, що мутує ковід. Мається на увазі оці 17 підтипів штаму омікрон, які циркулюють в Україні. От як відрізняються, по-перше, ці підтипи штаму омікрон один від одного у симптомах і у перебігу хвороби? Ніяк, абсолютно. Клінічно ми не можемо сказати, що це там 15-й штам, а це 17-й штам. Абсолютно ніяк. Виключно лабораторно ми можемо підтвердити певну прихильність до певного штаму. Щодо клінічних проявів, можна сказати лише одне, що вже цей штам вірусу, він не такий різкий, він більш лагідний, він має більш клінічні прояви, не такі виражені, але все одно не забуваємо, як попередньо в сюжеті було сказано, не забуваємо про групи ризику. Це люди похилого віку, це певні люди з хронічними захворюваннями, такими як цукровий діабет, це люди з проявами ожиріння, гіпертонічною хворобою та інше. Тому, знов-таки, захворювання є, воно нікуди від нас не подінеться, воно буде циркулювати серед населення і надалі, але буде переживати певних мутацій, знов-таки, певних нових властивостей, щось старого може додаватися. Тобто до цього треба бути готовим, тому що це абсолютно логічний еволюційний процес інфекційного захворювання. Тобто літнім людям ви радите деякий час уникати спілкування з онуками?
Якщо у онуків є певні прояви респіраторно-вірусного захворювання, якісь катаральні явища, кашель, знедуження, підвищення температури тіла, так, бажано це зробити онлайн. Тобто можна позвонити, можна там якось поспілкуватись по відео, але наявний контакт бажано уникнути задля того, щоб бабуся, дідусь почували себе і надалі більш-менш добре. Особливо сьогодні. Хотіла уточнити у вас, чи є це правда, що ГРВІ, що ковід відносять вже за кваліфікацію до ГРВІ? Його і до того відносили, тому що коронавірусна інфекція взагалі-то відноситься до групи респіраторно-вірусних інфекцій. Тобто тут в класифікації нічого не змінилося. Я мала на увазі, що його виключили з переліку небезпечних захворювань. Ви знаєте як, щодо таких вірусних захворювань, які мають властивості до швидкої мутації та виклику певних епідемій або пандемій, то класифікація може змінюватися щотижня. На сьогодні його виключено, на завтра, наприклад, щось нове спровокує там інші якісь прояви цього захворювання, і можна його включити знов-таки. Тобто тут ситуація щодо назви та таксономії, ну вона, ви ж розумієте, для інфекційних захворювань, це сьогодні так, а завтра може бути по-іншому. Тим більше, що зараз щотижня в Україні з COVID-19 госпіталізують близько 4 тисяч людей. Це багато? І чи достатньо є ресурсів у лікарнях для обробки такої кількості пацієнтів? Ну, на сьогоднішній час ще поки є, але треба не забувати, що дуже багато лікарень зайняті, на жаль, нашими пораненими хлопцями, дівчатами і надають допомогу в першу чергу цю. Тому треба розуміти всю необхідність надання допомоги і розподілу ресурсів лікарняних щодо речей, які в першу чергу необхідно робити. І тому, якщо ми можемо самотужки не допускати розповсюдження цього захворювання, то в першу чергу треба задуматися і про себе також. Тобто, да, золоті правила, захворів, будь вдома, звертайся по допомогу при необхідності, майже критично відноситься до свого стану і розуміти, що ну не все так погано і не все так страшно. Тобто, якщо 3 дні можна спокійно пересидіти вдома, там, з лихоманкою 37 і з чаями та певними там іншими протизапальними засобами, це не означає, що неодмінно треба визивати швидку і їхати в стаціонар. Якщо є певні прояви, які не контролюються, ви розумієте, що захворювання може переносити важко, тоді так, звертайтеся за специфічною допомогою. Отже, повернемося все ж таки до обмеження. Карантинні обмеження в Україні скасовані. А які, як лікарка, рекомендації ви порадите, що залишаються актуальними для громадян? І все ж таки, чи існує ризик повторного введення обмежень? Як то, наприклад, що не можна заходити в громадські приміщення без маски? Ну, чесно кажучи, знов-таки, певна відповідальність починається з себе. Якщо ви розумієте, що у вас є певні явища захворювання або якісь інші знездуження, але вам конче необхідно кудись їхати, будь ласка, надіньте маску, не ставте під ризик захворювання і зараження інших оточуючих вас людей. Якщо ви можете уникнути будь-якої подорожі, відвідування там громадських місць, там транспорту або магазинів, то в ці дні бажано залишатися вдома. Тобто, певні, я ж кажу, певні карантинні заходи, вони починаються завжди із себе, із контролю свого самопочуття. Якщо дійсно щось відчуваєте не так, це не означає, що треба от прям їхати на роботу і все, або там вести дитину до садочку або до школи. Завжди критично треба роздивлятися свій стан здоров'я, максимально критично і адекватно. А карантинні заходи, вони були і будуть в цивілізованих країнах. Це абсолютно нормальна історія щодо запобігання розповсюдження інфекційного процесу. А які це 3 області, в яких карантин можуть ввести знову? І що спричинило зростання випадків саме в цих регіонах на захворюваність? Ну, завжди це області Західної України, і це пов'язано з певною міграцією населення. І, тобто, це не новина, що в всіх регіонах взагалі щороку є певне підвищення захворюваності. Знов-таки, це ну, пов'язано з тим, що це і прикордонні райони, і там якби вони і перенаселені наразі, тому що дуже багато людей, хто поїхав з Західної України до Східної, до Західної.
Тому, дивлячись на епідситуацію в цих регіонах, вже будуть прийматися певні рішення щодо обмеження або ні. Масові тестування та вакцинація буде запроваджуватися також в цих регіонах? В залежності по необхідності, тобто, в принципі, що є необхідністю? От який маркер того, що це треба проводити? Певний перехід епідпорогу. Тобто епідеміологи враховують певні цифри щотижня по рівню захворюваності. І виходячи з того, вже впроваджують заходи. Щодо масового тестування, ну, якщо навіть і тестувати кожного другого, наприклад, чого, да, наприклад, обмеження, зрозуміло, якщо вже введено карантинні заходи, то і тут і масове тестування, воно не має певної логіки. Тест-системи є, такі ж самі експрес-тести, якими ми працювали і минулоріч, вони є, але вони логічні вже при первинних зверненнях, або якщо це якийсь певний колектив, і ми знаємо, що в цьому колективі є певний зріст захворювання. Ну, тут можна не тестувати, тут достатньо просто ввести в цьому колективі обмеження або вивести певний колектив на карантин. От і все. Пані Євгенії, на завершення нашої розмови, от в Україну доправлено понад 200 тисяч доз омікрон специфічної вакцини. Як її розподілятимуть, наскільки вона є ефективною проти всіх виявлених підтипів омікрону? Дивіться, вакцина не означає 100% гарантія, що людина не захворіє. Вакцина – це завжди скеровано на те, щоб у людини випрацьовувався певний імунітет і захворювання перебігало легше. Будь-яке вакцино-контрольоване захворювання, в тому числі і COVID-19, воно потребує попереднього щеплення і проведення цього щеплення протягом року. Так було і з вірусом грипу, коли щеплення проводилось двічі на рік. Наразі, знов-таки, потрібно відстежувати, як формується імунітет, як швидко він відповідає на введення певної дози вакцини, потрібно ревакцинація, введення бустерної дози. Це все, в принципі, в процесі безпосередньо вакцинації відбувається щодо дослідження відповіді на введення певних препаратів. Пані Євгенія, я дякую, що приділили нам час. Будьте здорові і поменше вам пацієнтів. Це була Євгенія Менжуліна, лікарка-інфекціоністка.